Того дня у коридорах навчально-курсового комбінату акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» було людно та стримано-гамірно. Вчорашні курсанти помітно хвилювалися. Ще пак підсумковий іспит. Аж ось перші щасливці, котрі відмінно продемонстрували екзаменаційній комісії, отримані у цьому закладі знання. По-перше, перевірка знань для себе і проводити інструктажі для наших колег. Екзамен здали. Ми складали іспит з електробезпеки для того, щоб наші працівники мали право займатися роботами безпосередньо своїми. При виконанні завдань в нас необхідно, щоб ми їх проводили навчання. Для того ми, як керівник організації, здаємо ці екзамени і ми вже маємо право в себе на місцях проводити навчання своїх підлеглих. Ці навчання, які ми пройшли, допоможуть нам в подальшому як безпосередньо в роботі, так і в повсякденному житті. Перевірка знань з питань охорони праці та електробезпеки працівників різних підприємств та організацій області у стінах цього закладу відбувається вже не вперше. Засвоївши правила технічної експлуатації електроустановок та правила безпеки при їх експлуатації, слухачі отримують відповідні посвідчення. В результаті позитивної перевірки знань слухачі, які здали іспит, отримають посвідчення, в залежності від того, яка група допуску з електробезпеки їм потрібна, і можуть сміливо працювати в електроустановках за своїм напрямком діяльності. Загалом же навчально-курсовий комбінат енергорозподільчої компанії є, сказати б, універсальним закладом у сенсі підвищення кваліфікації та навчання з багатьох робітничих спеціальностей. Навчально-курсовий комбінат проводить навчання за 7 робітничими спеціальностями, а це електромонтер з обслуговування підстанцій, електромонтер з експлуатації розподільних мереж, електромонтер з обслуговування підстанцій, електромонтер оперативно-виїзних бригад, контролери, машиністи автовишок та автогідропідіймачів, а також стропельників. Керівник закладу зауважує, комбінат уже давно і успішно практикує навчання не лише працівників АТ «Хмельницькобленерго». Його двері гостинно відчинені перед всіма, хто потребує подібних профільних знань. Ми проводимо навчання з електробезпеки на групу, а також з питань охорони праці. Проводимо навчання як по загальному курсу з питань охорони праці, так і суто по напрямку роботи. Запрошуємо до нас на навчання. Зі своєї сторони ми гарантуємо організацію якісного навчального процесу. Спеціально запрошені навчально-курсовим комбінатом члени екзаменаційної комісії загалом задоволені рівнем успішності випускників, який, певна річ, є результатом правильно організованого тут навчального процесу та вправності викладацького складу. Люди пройшли навчання по нормативно-правовим актам та законодавству з охорони праці для того, щоб знати свої права і обов'язки, а також засоби індивідуального захисту працівників, які працюють на роботах підвищеної безпеки або в діючих електроустановках на групу допуску з електробезпеки, для того, щоб унеможливити якісь під час виконання цих робіт, якісь аварії на виробництві, а також для того, щоб, не дай Бог, не було ніяких нещасних випадків. І навіть найбільш строгі екзаменатори не скупилися на високі оцінки. Були сьогодні, хто ми знали? Поки що таких не було, але ще комісія працює. Дай Бог, щоб всі здали. Ми тільки за це.